Орієнтація на клієнта – така головна стратегія роботи Приватбанку. Саме це є запорукою його успіху. Додала нових можливостей і зміна власника. Уже рік як Приватбанк – державна установа. З обретенням статусу государственного банка ми отримали доступ к програмам общегосударственным и на местном уровне. Так, на сегодняшний день в Житомирской области действует программа компенсации от облсовета. И уже в 2017 году два предпринимателя Житомирской области получили такие компенсации. Это с города Емельчино и с Бердичевского района. Кроме того, банк запустил роботу по теплим кредитам ОСББ. Приватбанку вдалося цьогоріч зберегти провідні позиції серед кредитування населення. Лише карта універсальна у 2017 році оформили 25 тисяч нових клієнтів Житомирщини. У Приватбанку клієнти не лише беруть кредити, а й охоче розміщують власні гроші. Фінансова установа залишається банком номер один і серед депозитних вкладів населення. Це важливо. Важливий індикатор довіри, вважає директор Житомирського регіонального управління Приватбанку. Більше 2 мільярдів гривень, 2 мільярди 237 мільйонів – це кошти, які наші громадяни, жителі Житомирської області довірили Приватбанку. В цьому році приріст склав більше 120 мільйонів гривень. І що дуже приємно, що нові вкладники з'явилися. Допомагає Приватбанк забезпечувати потреби українців у власному житлі та транспорті. Цьогоріч банк відновив іпотечне кредитування. Наразі можна придбати і нову квартиру, і житло на вторинному ринку. Незабаром планують видавати кредити і на домоволодіння. Постійно поліпшуються умови в плані пониження відсоткових ставок, тому що конкуренція на ринку збільшується, відповідно, покращуються умови. Умови стають більш доступнішими в плані зменшення авансу для надійних клієнтів, в плані там зменшення суми щомісячного платежу, в плані розширення предметів, які можуть виступати іпотекою. Спочатку це були тільки квартири. На сьогоднішній день ми плануємо вести кредитування приватних будинків. Приваблюють українців звертатися за кредитом до Приватбанку низькі відсоткові ставки, прозорі комісії та постійне розширення можливостей розстрочки. Зокрема, цьогорічною інновацією в автокредитуванні стала можливість придбати на виплату мало не будь-яку машину. Не так багато фінансових структур на сьогоднішній день кредитує саме вживані автомобілі. Ми дали нашому клієнту, перш за все, щоб якби збільшити кількість і обсяг наших продаж, можливість вибирати. Ми працюємо чесно і відкрито. Ми маємо голу відкриту процентну ставку, 18 нові, ІБУ 23,9, без ніяких комісійних винагороджень. Особливу увагу звертають у Приватбанку на малий та середній бізнес. Підприємець – основа економіки будь-якої успішної країни. Тому у Приватбанку ставлять амбітну ціль за допомогою кредитування малого та середнього бізнесу допомогти підприємцям створити мільйон робочих місць. За рік на Житомирщині профінансували майже 650 проектних кредитів на понад 70 мільйонів гривень. Особливі умови кредитування створюють агробізнесу. Якщо говорити о програмі Агрокуб, ми більш детально розібрали специфіки агробізнесу і адаптували графіки погашення під їх потребності. Так, на сьогоднішній день, якщо підприємець візьме кредит по програмі Агрокуб, перших півгода він буде погашать только проценты. Вот. А уже когда соберет урожай, продаст его, вторых полгода он погашает проценты плюс тело кредита. У планах Приватбанку на 2018 рік в області видати 80 мільйонів кредитів малому та середньому бізнесу. Планують постійно здешевляти кредити для населення та розширювати спектр кредитних продуктів.